Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярина. У цьому відео я покажу, як намалювати такий літній коктейль. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Кольори збережені в зразках. Беремо інструмент еліпс, вибираємо такий сірий колір. Розмір 900 на 1200 пікселів. Тепер інструмент прямокутник. Малюємо ось тут зверху прямокутник. Виділяємо обидві фігури в Pathfinder мінус верхній шар. Виділяємо нижню точку і тягнемо вгору. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут такий тоненький прямокутник. Беремо інструмент Free Transform і ось цю функцію і тягнемо верхні точки в сторони. Інструмент багатокутник. Вибираємо три кути, збільшуємо. Сплющуємо і ставимо ось тут. Можна ще розтягнути, затискаючи Alt. Виділяємо і вирівнюємо відносно найбільшої фігури. Тепер виділяємо нижні точки в цьому трикутнику і трохи їх заокруглюємо. Виділяємо цю фігуру, Effect, Warp, Bulge. Тут вибираємо вертикально і 50% нам підходить. Object Expand Appearance. Виділяємо ось цю фігуру, Object, Path, Offset Path, мінус 30, ОК. Змінюємо колір на такий оранжевий. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут прямокутник. Виділяємо оці дві фігури, мінус верхній шар. Тепер виділяємо ось ці фігури і об'єднуємо. Виділяємо ці точки, заокруглюємо кути. І знизу ці кути також заокруглюємо. Тепер виділяємо склянку, копіюємо двічі Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F і зміщуємо трохи вправо. Виділяємо обидві фігури, мінус верхній шар. Робимо ось таким темнішим кольором. Виділяємо оці дві точки і трохи тягнемо вбік. Знову копіюємо двічі Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F. Зміщуємо вправо. Виділяємо нижню фігуру, затискаючи Shift, і ще зміщуємо вправо. Тепер мінус верхній шар. І змінюємо режим накладення на Multiply. Зменшуємо непрозорість. Інструмент прямокутник. Малюємо тут прямокутник. Виділяємо разом із цією тінню і мінус верхній шар. Знову копіюємо двічі Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F. Зміщуємо тепер в інший бік, вліво. Виділяємо обидві фігури мінус верхній шар. Колір ось такий світлий.
Так само прямокутник. Виділяємо разом мінус верхній шар. І ще раз копіюємо Ctrl-F, Ctrl-F, зміщуємо вліво, виділяємо обидві частини і ще трохи зміщуємо. Мінус верхній шар. Прямокутник. І знову мінус верхній шар. Тут вибираємо Screen. Зменшуємо непрозорість. Інструмент перо. Малюємо ось тут блік. Колір ось такий світлий. Цю точку трошки заокруглюємо. Знову перо переводимо в обводку і малюємо ось тут лінію. Товщину ставимо 14 і заокруглені кінці. Тепер повертаємо заливку. Колір ось такий світло-оранжевий. Інструмент еліпс. Малюємо круг. Далі прямокутник. Виділяємо обидві фігури мінус верхній шар. Цю фігуру копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F і зменшуємо, затискаючи Shift. Колір ось такий світлий. Інструмент багатокутник. Так само 3 кути. Розтягуємо. Заокруглюємо кути. Effect, Warp, Inflate. Ставимо значення десь 19. Object Expand Appearance. Змінюємо колір на жовтий. Беремо інструмент Smooth і трошки змінюємо форму. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, повертаємо, розміщуємо таким чином. Ще копіюємо. Тепер виділяємо ці дві фігури, права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі, копіювати. І розміщуємо з цього боку. Інструмент Shape Builder видаляємо ось ці частинки. Переводимо в обводку, вибираємо ось цей світло-жовтий колір, інструмент перо і малюємо ось тут лінії.
Виділяємо одну лінію. Select Same Appearance. Ставимо товщину 12 і ось цю форму лінії. Виділяємо Object, Expand Appearance і групуємо Ctrl-G. Розміщуємо ось тут. Копіюємо і розміщуємо, як подобається. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут прямокутник. Колір ось такий світлий, заокруглюємо кути. Інструмент Smooth. І трохи змінюємо форму. Тепер копіюємо двічі Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, зміщуємо, виділяємо обидві фігури, мінус верхній шар і робимо темнішим кольором. Інструмент перо, малюємо ось тут лінію. Виділяємо, змінюємо на обводку і колір білий. Товщину ставимо 5 і ось цю форму. Поставлю товщину 8. Object Expand Appearance. Тепер виділяю весь цей кубик льоду і групую Ctrl-G. Зменшуємо непрозорість. Копіюємо і розміщуємо, як подобається. Можна відправити нижче апельсину, Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник, малюємо трубочку. Колір такий червоний. І ще прямокутник. Малюємо ось тут смужку. Ось такий світлий колір. Повертаємо. Затискаючи Alt, тягнемо донизу, а далі Ctrl-D. Виділяємо. Інструмент Shape Builder. Затискаючи Alt, обрізаємо зайве. Виділяємо і групуємо. Ставимо ось тут. Інструмент прямокутник, малюємо прямокутник ось тут. Виділяємо трубочку, інструмент Shape Builder, обрізаємо зайве. Тепер виділяємо ось цю фігуру, сірий колір і Transparency Multiply. Інструмент перо. Малюємо ось тут блік такої форми. Виділяємо разом з трубочкою і обрізаємо зайве. Transparency Screen. Зменшуємо непрозорість.
Інструмент еліпс. Малюємо бульбашки. Колір білий поки що виберемо. Зменшуємо непрозорість. Копіюємо, затискаючи Alt. Виберемо Multiply. Поки що можна повернути непрозорість на 100%. Подивимось, як виходить такий сірий колір. Ось цей блік і цю тінь відправляємо вище всіх шарів. Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Інструмент перо. Малюємо ось тут таку форму. Колір білий. Інструмент еліпс. Ось тут малюємо овал. Виділяємо верхню точку, тягнемо в бік. Нижню також трохи. Повертаємо. І ось бокову точку можна підтягнути вгору. Виділяємо коктейль, групуємо Ctrl-G. Інструмент прямокутник 2000 на 2000 пікселів. Колір ось цей блакитний. Вирівнюємо, відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент зірка. Перший радіус 20, другий 50 і 4 кути. Колір білий. Трохи збільшуємо і повертаємо, затискаючи Shift на 45 градусів. Виділяємо верхню точку і рухаємо стрілочками вгору 1, 2, 3, 4. Виділяємо нижню точку, так само рухаємо вниз на 4. Можна трохи зменшити. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Розміщуємо ось тут, зменшуємо. Так, коктейль треба вирівняти по вертикалі і горизонталі. Інструмент еліпс. Малюємо ось тут овал. Вибираємо Multiply і такий сірий колір. Виділяємо нижню точку і тягнемо в бік. Відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Зірочки я трошки зменшу.
ось така композиція в нас вийшла. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!